Цікаві такі, у яких цілий світ, що крутить, качає в моїй голові, підносить угору, а жень до орбіт. Це мій новий день, пригоди і драйв. От так і живем, ні на що не чекай. Потрібно боротись за свої права, стояти на своєму, як клята скала. Виліз із тачки, грошей не пачки, немає на дещо, але й не клянчу. Ще буде багато, це вихід не ранчу. Ти знаєш, хто ми ті, що скачуть. Я не блогер, але self-made, маю стиль. Моя дорога знає це, тому їх відпустив. Перешкоди, щоб плилися на шляху до мене.